Слава Україні! Як кажуть, ще не вмерла Україна, але на сьогоднішній день можна відверто сказати, що вона в полоні. В полоні Кремля і Путіна, і його дружків всіх і тому подібне. Я хочу сказати про те, що сьогодні ми починаємо чути те, що добровольців відверто по наказу, за наказом Москви віддають ФСБ. Ми розуміємо, що пішла праця конкретно через апарат управління, який на Конгресі був визнаний злочинним, нелегітимним. Це Генпрокуратура, яка намагалася розвідників ще з Грузії видавати ФСБ по запросу. І це дійсно підтверджує думку і рішення Конгресу, який приймався в антикомуністичному місті в Празі і антисевдеповському місті. Це було правильне, вірне рішення, і я вважаю, що це є нова влада сьогодні в Україні. Це є початок, це є Конгрес, який обрав єдиного кандидата Івана Бубенчика, народного президента. І це є наш тик проти краснопузої наволочі. На сьогоднішній день, якщо вже вони відверто видають людей за наказом ФСБ, відпрацьовують, вбивають патріотів в їхніх домівках, розказують там, що це самогубство. І прямо заходять на очах у жінок, вбивають патріотів. Це є нахабність кремлівської наволочі і бездіяльність, не те, що бездіяльність, це просто заручники і сексоти Кремля. Такі Аваков, Порошенко, бзліві миші, які вже розуміють, що вони нічого зробити не можуть, як тільки зраджувати, лизати дупу прокремлівської наволочі всі. Що, до чого я веду і що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що механізм на сьогоднішній день має бути вироблений так, щоб ми розуміли ситуацію. І не повторювалися в своїх помилках так, як ми помилилися з Ярошем, так, як ми помилилися з Порошенка, так, як ми помилилися з Білецькими, з усією цією прихвостнями Кремлю, які довели Україну до полону на сьогоднішній день і до гарячої ситуації, для того, щоб ніхто собі не думав, що так буде із Іваном Бубенчиком, я пропоную і конкретно розглядати саме такий механізм. Механізм кола. Є в мене знайомий генерал, Замана такий. Я його поважаю. Поважаю чому? Тому що він не погодився, коли Янукович давав йому наказ кидати штурмгрупу десантуру з Дніпра на Майдан. І він відмовився виконувати злочинний наказ. Зараз він є ворог народу, його там. Це йому він мусив покинути лави, якби звільнитися. Але я пропоную механізм саме такий, щоб коли поступить такий наказ, коли від однієї людини до генералів, до всіх, щоб звільнялася та людина, яка дає такі накази, а не генерал. Для цього має бути генеральське коло, коло командирів, яким підпорядковуються курені і сотники і тому подібне. І все відштовхуючись від народу, як народна армія. Тому, коли поступає антинародні накази, то має звільнятися та людина і нести покарання, яка надає такі накази. А коло командирів
мають бути стальне, таке, знаєте, залізне і непохитне, яке одночасно приймає рішення з приводу того, що ця людина, то лідер, то президент, то чи то гетьман, він дав антинародний наказ і він має понести за це покарання. Щоб не одна людина керувала всіма і всім, але щоб була рада, яка керує одною цією людиною і так само робить висновки і приймає рішення. Тому Українська народна армія ніколи в житті не дозволить собі, ну, я це поки я кажу, поки я виконую обов'язки антинародних, виконувач антинародні накази. На сьогоднішній день наказ, той, що виконала прокуратура, так звана, як її можна назвати, це не просто антинародна, це є конкретно, якби, антиукраїнська, антидержавна, це є зрадницька, це є ворожа структура на сьогоднішній день. І ми маємо зрозуміти, що ніякого шансу, більше ніякого в нас, крім мобілізації ВУНА, Українську народну армію, не Всевдеповську армію сьогодні, яка там називається там Нацгвардія чи поліція, може чує мене хтось з цієї Нацгвардії, поліції, хай хоча б зроблять висновки, де вони, кому вони підпорядковуються. Знаєш, хто ж затримував людину, правильно, добровольця, хто ж робив ці накази, да? Але це вже зрадницькі накази, це є антидержавні накази, це є вже ворожі накази, це вже сепаратисти і ворог, він чітко діє у нас конкретно через апарати управління. Тому ці апарати управління є нелегітимними, ці апарат управління злочинними. Прокуратура. І це ще раз підтверджує рішення Конгресу заздалегідь вже прийняте і остаточно визнане. Тому, що я хочу вам сказати, мобілізуйтесь вона, менше звертайте уваги на каких-то підер-лідерів, які там партійних, блін, діячів, які там намагаються навішати лапшу, а самі залежать від цієї системи злочину. І давайте працювати конструктивно, вставати в лави, якщо дати кому-то по голові, то разом. І для того, щоб витіснити цю наволоч з наших теренів, ми маємо зробити це разом. Зараз ми працюємо по першому легіону, намагаємося общатися з хлопцями і вирішувати по, якби, призначенням. Будуть думати зараз також Ташбаєв приймати рішення, також люди з закордонної частини там, да, будуть видавати накази, не будуть, ми чекаємо. І дуже, дуже прошу всіх скоріше, скоріше думати, тому що час наближається великого загострення в державі. І він вже, ворог, відверто, нахабно починає плювати в обличчя українцям і просто знущатися, демонструвати свою, якби, таку силу, якби, прокремлівську, що вона всім керує, і все це херня. Тому звертайте добровольці там, які там, може, люблять чи любили там робити селфі там на фронті чи ще щось, на це. Хто у нас в органах на сьогоднішній день поліції, Нацгвардії, в управлінні і тому подібне, мають негайно звільнитися, якщо вони проукраїнські, негайно вийти з підпорядкування прокремлівського апарату, негайно. Якщо цього не станеться, це ті ознаки, які по вселюдно, прилюдно, при всіх ці арешти, та зрада, після цієї зради ці люди будуть рахуватися зрадниками держави. Тому що при всьому тому вони роблять вигляд, як будто вони не помічають цього, але ці люди вже остаточно, офіційно будуть визнані
зрадниками держави. Для того нам Бог дав час це протерпіти, зрозуміти, для того, щоб ми не боялися натиснути гачок, коли треба буде, і вирішити питання за зрадниками вже без угризіння якоїсь совісті чи ще щось. Це вже є факт, справедливий суд, зрозуміло, ворог, зрозуміли ці псевдонаціоналісти, кацапаналісти, і вже починає все ставати на свої місця. Тому прошу українців стати на бік українців і мати справу разом проти прокремлівської наволочі і гидоти червоної чуми, яка видавала себе за українців і намагалась нас знищити. Разом ми переможемо, друзі, обов'язково. І як би не намагався Путін нас тут обхитрювати, обдурювати, обкручувати, я вірю, що Україна і українці – це інтелектуально розвинуті люди, які роблять просто висновки, нічого, це там, то, що пишуть, що терпіли, чи ще щось, якесь ми не бидло, це люди роблять висновки для того, щоб приступати і діяти остаточно, безповоротно. Так, як було на Майдані, люди терпіли, стояли, дивилися, робили висновки, але повернути назад їх було вже неможливо. Штурм здійснився, і озброєні покидьки і злочинці, які сьогодні намагаються знову закріпитися, біжали, тікали, ломилися. І на сьогоднішній день так само ми закінчуємо з цією наволочю, тому що початок, він показує кінець. Тому початок була перемога і кінець буде перемога. Тому в нас було все вже показано на Майдані. Тому, друзі, давайте доєднюватися, допомагати, заново брати, не боятися, волонтерки і тому подібне, і будувати народну, українську народну армію. Долучатися і дати вже гідну відсіч, згідно з прозорістю вже, то що ми бачимо, згідно з ситуацією, яку ми вже оцінили, ми вже розуміємо ситуацію, і долучайтеся, друзі, до будівництва, до лав, до сил української народної армії. Тому будемо боротися, я вірю, що ми переможемо. Слава Україні, друзі, всім великий привіт. До речі, привіт, Серега. Вибачаю, що не мог перезвонити, бо дуже справ багато. І також Михаїл Саакашвілі передаває Міше, щоб він також діяв і допомагав Україні саме чином боротися проти Кремля, так як я знаю, що він є ворог Путіна відвертий, і він розуміє, що ми, як ще РПС себе зарекомендували, не підвели, не зрадили і не підставили РНС. Тому ми просимо також і Михаїла Саакашвілі оказувати і звертати на ці речі увагу і конкретно додатися, долучатися з вагомими політиками з Америки, Європи, звертати на це увагу, що дійсно Путін вже остаточно просто тероризує Україну, просто знущається, і цей наш крутий поворот для того, щоб був зрозумілий в Європі і Америці, коли ми почнемо реально діяти і знищувати ворога саме в тилу. Тому долучайтеся всі, хто не зрадив Україну, долучайтеся до Української народної армії. Бросайте ці партії, цю всю хрень прокремлівську і давайте до народного руху встаємо в лави. Ми чекаємо вас, буде об'являтися командири, начальники штабів, інформаційні центри і центри фінансові. Долучайтеся, хто чи може допомагайте. Я думаю, ми подолаємо.
без питань ворога. Тому слава Україні, хлопці, тримаємося. Віра Божа з нами, Бог з нами.